Волонтер із Канади Марк Янгшик впродовж 2 тижнів у Житомирі навчав поліцейських вибухотехніків працювати на автоматизованій машині для розмінування. Буде відбуватися ніби моє тестування того, що ми навчилися за останні 2 тижні, де я буду підключати машину, підключати одне з підлучень таку на лапу і маніпулятором приходити сюди, щоб піднімати цей снаряд і пересунути його в безпечне місце, де можна його, скажімо, нейтралізувати. Вибухотехнік Анатолій Романюк каже, що опанував дії як оператора, так і механіка. Операції не складні. Складне було те, що трішки обладнання на англійській мові, да, і було трішки незвично, що він багатофункціональний. Деякі елементи пульта відповідають за багато команд, і потрібно було практично його засвоїти на високому рівні, щоб нормально їм працювати цим автомобілем. Розмінувальна машина німецького виробництва має вмонтовані відеокамери. Керування відбувається дистанційно з безпечної відстані до 1 кілометра. Для цього використовується пульт та відеоекрани. Це є пульт, яким ніби як управляється цю машину, яка стоїть за мною. І він на антені він підключається до неї, і можна оперувати. Його можна оперувати, ніби стоячи недалеко від машини, або так само можна управляти через екрани. Наразі ми знаходимося безпосередньо в місці дистанційного відеокерування даним автомобілем. Ось у це місце під'єднується пульт дистанційно, який зараз знаходиться оператор біля автомобіля, і вже безпосередньо переключаючи різні камери, оператор приймає рішення стосовно руху машини автомобіля чи виконання тої чи іншої функції з розмінування. За декілька днів поліцейські вибухотехніки поїдуть на звільнені території здійснювати розмінування. Тетяна Скоростенська, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.